Слава Богу, милі діточки, шановна молодь, дорогі браті і сестри! Коли ми читаємо Святе Письмо, ми з вами зустрічаємо таку притчу про безумного багача. Господь нам говорить різні притчі чи приводить історії із життя, вказуючи на багатих людей. Кому Господь вказує на ці слова? Галилейським рибакам чи, можливо, комусь із нас конкретно? Якщо подивитися на всіх присутніх в храмах, які знаходяться люди на богослужінні, навряд чи знайдеться людина, яка по сучасним міркам могла приховати себе багатою людиною. Але Бог кожного разу саме цим словом звертається саме до нас. В одного багача був добрий врожай. Може показатися це слова, як ніби посмішка від Бога. Невже воно до нас має якесь відношення? Звичайно, має. Тому що багатство, яке дає Господь людині, заключається не в тому, що можна взяти руками, а в тому, що руки ще можуть піднятися. Багатство заключається в житті, яке Бог дає людині, і тому з такої точки зору кожен із нас поістині багатий, тому що володіє тим безцінним подарунком, без якого життя не мало б ніякого сенсу. Бог дає людині дар життя. Кожного із нас Господь називає багатим. У нас є безсмертна душа, у нас є воля, у нас є можливість дякувати і отримувати подяку, у нас є можливість любити і бути любимим, товаришувати і мати друзів. Бог кожному серед нас дає можливість радіти, в обіймі брати своїх батьків, дітей, дає нам можливість трудитися, навіть сьогодні насолоджуватися прекрасним днем, бачачи ясне і тепле сонце. Бог дає кожного дня стільки багатства, які не мають інші. І в цьому сенсі пророк говорить нам такі слова: «Живому псу краще, чи мертвому леву». І ось Господь говорить нам про багача. В однієї людини був багатий врожай. Буває в нашому житті, що відбуваються такі обставини, які ставлять нас ніби на новий підсвічник, чи обставини дають можливість зовсім іншого порядку. Раптом ми получаємо кращу посаду в роботі, чи приїжджаємо в новий дім, та багато всіляких обставин, коли ми говоримо, що в нашому житті тепер зміниться все. І що ж насправді відбувається з нами тоді? У кожної людини є право вибору. І у героя євангельської притчі був багатий врожай, не знайдений на чужому полі. Людина поістині трудилася, ну не просто ж він так виріс. Бог однозначно трудився він, ця людина. Звичайно, Бог давав соки землі, давав добру погоду. Ішли дощі, не було ураганів. Бог дав сили родити цій землі. Але потрібно сказати, що бач теж трудився і отримав по своїх трудах. І ось коли ми в нашому житті отримали якісь дари, у нас є право вибору – почати жити для себе, чи трудитися для тих, хто біля нас. Як часто, дорогі браті і сестри, ми чуємо такі слова: «Ах, аби вже пожити для себе». І це говорять не тільки молоді люди, дуже часто говорять ці слова люди похилого віку. Дивлячись на те, що ми посіяли, виростили, міркуємо так: «Розвалю своє хранилище, нехай у мене будуть інші друзі, нехай у мене буде інша держава, інший народ, це все я покину і поїду до інших з усім своїм багатством, і там я спокійно для себе поживу». Парадокс, але дуже часто, коли ми говоримо пожити для себе, розуміємо саме так – зламати старі житниці. Пожити для себе – це означає виховати дітей і випроводити подальше із дому. Пожити для себе – це означає батьків похилого віку куди-небудь пристроїти, віддати, щоб хтось доглянув, ми ж на роботі. Пожити для себе означає свою жінку, яка старіє, посунути в сторону, подивитися навкруги, знайти якусь молоденьку, нові почуття, друга любов, як в наш час часто говорять. Про це знімають фільми, пишуть романи і переконують людину навчитися жити для себе. Ця притча, дорогі браті і сестри, ніби говориться саме сьогодні. І саме зараз і таких призивів зробити нові житниці все частіше доводиться чути в нашому житті.
в євангельській притчі. Бач, сказав своїй душі, ось душа, багатство в тебе є, тепер заспокійся, їж, пий, веселися. Нічого вже не потрібно робити. І такій людині Господь говорить сьогодні, безумний, цю ніч душу твою заберуть. Кому лишиться все, що ти зберіг? І закінчується ця притча такими словами, так буває з тими, хто не в Бога багатіє. Бог не погрожує нам смертю. Ні, Бог говорить нам, що наше життя повноцінне, свобідне до того часу, поки воно як море ласкає береги інших людей і їх життя. Ось до тих пір наше життя воно плещеться. А якщо немає цих берегів, то наше життя стає болотом. Сьогоднішня притча говорить нам про кожного із нас. Бог дав нам стільки дарів, дав нам добрі старі житниці, наших батьків, друзів, тих, з ким ми разом виросли. Господь дав нам дружин, дітей і заповідував нам берегти ці житниці, не ламаючи їх, не перестроюючи їх, не думати, що свобода – це там, де всього багато. Ні, свобода там, де ти можеш все, що в тебе є, дати іншим. А там, де всього багато і ти нікому нічого не можеш дати – це рабство. Бог призиває берегти наше життя, берегти сімейні союзи, берегти сім'ї, друзів, дітей, берегти своє місто, свою вітчизну, свою віру, свій язик, свою культуру, свою житницю і не спішити її ламати, думаючи, що нам ні тісно, а там, де вона стане просторою, ми будемо на свободі. Ні, милі мої, на тій свободі, коли людина відмовляється від батьків, від життя в сім'ях, від дітей. А давай поживемо для себе, для чого їх родити, або одне-двоє хватить. На такій свободі нас ждуть окови рабства. Можна розбагатіти не в Бога, а втратити своє життя. І хто тоді нас згадає? Хто за нас буде тут молити Бога, щоб Він прийняв нас? Нехай же, дорогі браті і сестри, це щира розмова. Ці повчальні притчі Бога з кожним із нас торкнеться наших сердець, тому що Господь говорить нам про цінності нашого життя, про істинну свободу, пам'ятаючи, що наше багатство – це не те, що можна взяти в руки, а це те, що можна дати іншим. Амінь. Боже благословення нехай перебуває з вами, ангела вам, хранителя.